Опитають 700 респондентів різного віку. У Хмельницькій громаді стартує велике соціологічне дослідження. Жителям різних мікрорайонів запропонують заповнити анкети, аби дізнатися, що вони думають про нинішній стан справ у громаді і яким бачать майбутнє. Для того, щоб це не вирішувати безпосередньо у, так би мовити, владних кабінетах, ми вирішили піти до людей, провести живе опитування, і такого опитування ще не проводилось. І, відповідно, хочемо отримати результати, які зможемо використати для написання як різних грантових програм, так і стратегічних документів, наприклад, того ж плану відновлення. Ініціаторами проведення соціологічного дослідження стали Агенція розвитку Хмельницького та два місцеві виші. Опитувальник, у якому понад два десятки питань, розробили на кафедрі міжнародної комунікації та політології Хмельницького національного університету. Опитувальник є таким досить об'ємним, але питання сформульовані максимально лаконічно і максимально просто, щоб мешканці могли дати відповідь, так, не довго задумуючись. Так і ні, чи якусь думку висловити? Ні, є питання так і ні, є питання відкриті, де потрібно висловити думку, адже мета – визначити болючі точки, визначити проблемні питання, з якими далі ми будемо працювати і які будуть далі лежати в основі, власне, плану відбудови. А опитуватимуть жителів громади 20 студентів-волонтерів Хмельницького національного університету та університету управління та права імені Юськова. Сьогодні їх зібрали у міській раді, аби підготувати до проведення соціологічного дослідження. Посадовці просять, аби воно було максимально якісним. Нам дуже важливо, аби те опитування, яке ви будете проводити, було максимально об'єктивним. Це насправді дуже важливо, тому що коли ми складаємо свої стратегічні документи, ми опираємось на дані. Без даних ми абсолютно ніякі стратегічні документи не можемо зробити. Ті дані і ті думки, і ті опитування, які ви будете збирати, сьогодні ви про них почуєте, вони мають бути максимально об'єктивними, правдивими, чесними. Тому до вас величезне прохання це зробити на совість. Дмитро Требик – майбутній юрист. Він один із тих, хто працюватиме у полі під час соціологічного дослідження. Погодився, каже, бо це цікавий досвід. Мені буде цікаво попрацювати з органами місцевого самоврядування, зокрема, і органами місцевої влади. Так само я очікую навчитися правильної комунікації з населенням. Це взагалі буде важливо в моїй подальшій діяльності, професійній вже. І я вважаю, що це дасть мені великі плюси. Стартує масштабне опитування жителів громади з понеділка. На нього очікують в Агенції розвитку Хмельницького, піде 2 тижні. Далі будуть опрацьовувати інформацію. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.